знову новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто зараз з нами. Завтра об 11 годині у Тернопільській обласній державній адміністрації проведуть безкоштовне навчання для представників державних підприємств, установ та організацій. Їм нададуть роз'яснення щодо здійснення державних закупівель електричної енергії у зв'язку із змінами, які передбачає новий закон України про ринок електричної енергії. Зареєструватися на навчання можна у Департаменті економічного розвитку і торгівлі. Про це повідомила керівник прес-служби обласної державної адміністрації Ірина Кошель. Цієї доби лікарі швидкої в області 445 разів виїжджали на виклики. У Тернополі 160 разів і госпіталізували 38 людей. За ніч в обласному центрі було 76 викликів. До медзакладів карети швидкої відвезли 17 людей. Лікарі кажуть, ніч пройшла відносно спокійно, адже повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не було. Люди зверталися до медиків через розлади серця, кишково-шлункового тракту, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску, особливо через гіпертонію. Про це повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. І нагадуємо, що сьогодні частина Тернополя залишиться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Вишнева, вулиця Лісова, вулиця Глибока Долина, номери будинків від 1 до 20. І також вулиця Тернопільська, будинок номер 1 та будинки від 25 до 72. Про це повідомила керівник прес-служби «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами за півгодини. До зустрічі!